Каштовать за яна, што пелі, калі яна заслала абрус на стол. Звеселилася хата, що невіста багата. От і все. І все лучше звеселиться, як знаєтесь. От і все. А так це вже... А що вона от абрус застилала свой, да? Ну, вона все, що їй примерно давали в приданное, то вона молодого його вже вилозвала. Там эти полотенца, скатерки, это его таке его. Это щоб... тоже дурная мода була. Это щоб показати, що вот она привезла, да? Да, що вона вже багатая.